Вони знайшли останній притулок через 74 роки після загибелі. 17 листопада у Дніпрово-Кам'янці Верхньодніпровського району урочисто перепоховали останки льотчиків екіпажу штурмовика Іл-2. Члени пошукової групи дійшли висновку – літак був збитий ще в 1943 році. На його борті перебували двоє – молодший лейтенант В'єтров і повітряний стрілок Канкін. Встановити особи загиблих вдалося саме за деталями літака. Зокрема, допомогла авіаційна гармата НС-37 зі збільшеною потужністю. Саме в 43-му цими ракетами оснащували експериментальну серію літаків Іл-2. Ми знайшли місце падіння літака, ми відпрацювали неділю на цьому місці серед уламків, які залишилися від самого літака. Ми знайшли останки екіпажу. Нам дуже допомогли архіви. Ми буквально під кінець експедиції вже встановили імена. Це младший лейтенант В'єтров, який управляв самолітом, і воздушний стрілок Канкін Володимир. Пошукові дослідження тривали майже рік. І коли усі документи вже були підготовлені, вже доказательна база і звіти були складені, тому поховання відбувається саме сьогодні. Особисті речі загиблих передадуть їхнім родичам, а це перепоховання військових не перше для Дніпрово-Кам'янки. Ця робота не припиняється, вона ведеться постійно. І час від часу ми робимо такі перепоховання. Нещодавно це було в селищі Дніпровському, на території Ганівки. Зараз повторне перепоховання на території цього села Дніпрово-Кам'янки. В 2010 році, якщо ви чули, було велике поховання, дуже багато невідомих солдат загиблих. Зараз два молодих хлопця, два льотчика. Перепоховали останки військових за християнським обрядом. Віддати шану загиблим захисникам прийшли ветерани та представники місцевої влади. Ольга Самойленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.